Вітаю всіх! На 9-му каналі «Час прогнозу погоди». З вами Едуард Парнет, і я приготував для вас наступний урок вітрознавства. Але спочатку про погоду на четвер. 30 квітня у Дніпрі хмарно з проясненнями, сухо і майже безвітряно. Вітер, якщо й прилетить, теплий південний, а не той, про кого піде мова пізніше. О півдні високий ультрафіолетовий індекс, візьміть до уваги. Вранці температура повітря плюс 11, вдень до 18 градусів тепла і ніч теж не холодна, плюс 9. Температура все вище, потреба у рідині все більше. До чого я веду? До того, що воду треба пити чисту, негазовану, природну. Точна формула нашого здоров'я – це вода від торгівельної марки H2O. На півдні регіону у Нікополі та Марганці сонячно майже по-літньому. Вранці 12 градусів тепла, вдень повітря розігріється до плюс 19, а ввечері 15 з плюсом. Майже непомітний південний вітер і атмосферний тиск у межах норми. У західній частині Дніпропетровщини хмарно з проясненнями. Жовті води і Кривий Ріг у вас уже можна приймати сонячні ванни. Вранці четверга плюс 12, вдень до 20 градусів тепла і 15 увечері. Явно мріють про літо мешканці Кам'янського, Новомосковська і Павлограда. Я думаю, це вони візуалізують на своїй погодній мапі сонце і плюс 20 градусів у день. Вранці та ввечері 14 градусів вище нуля – теж непогано, сухо, безвітряно і майже безхмарно. І нарешті урок вітрознавства, в яких нам допомагає велика Енеїда Котляревського. На попередніх заняттях ми вивчили, що керівником вітрів у давніх греків був Еол, а серед його працівників були чотири брати – Зефір, Нот, Евр і Борей. От він сьогодні нам і треба. У слов'янській міфології Борея звуть Сіверко. Отже, ви здогадалися, що це суворий північний вітер. Борей, як і його брати, син зоряного неба та ранкової зірки. На карбі цього вітру чимало подвигів, в тому числі і доволі сумнівних. Той же Котляревський зауважив, ніби цей вітер любить хильнути чарку. Але в місті Афіни на його честь породили храм. Бо давні греки – великі романтики. Буде новий день, буде інший вітер. Побачимось!